Пожежний розрахунок ДСНС їде в Часів Яр, місто навпроти Бахмута, оборонний та логістичний вузол Сил оборони. Дістатися туди зараз можна лише єдиною розбитою дорогою або полями. Рятувальники, які прямують до населеного пункту, кажуть, швидкість не головне. Головне проїхати і доїхати. Часів Яр щоденно під вогнем російської артилерії, ракет та бомб. Пожежі та дим поряд або на горизонті. Внаслідок обстрілу ворожої артилерії тут звична картина. Цього разу, як майже і щодня, рятувальники привезли в місто воду. 20, якраз давно. Спасибо. Останній тиждень на Донеччині спекотний у всіх сенсах. Температура 30+, і так щодня. В таких умовах води не вистачає, а водогін вже давно не працює. На рятувальників тут чекають місцеві жителі щодня. Да, постійно одні й ті ж. І вони чекають. Особи, да, чекають, як сонечко зі затучки нас. Одній родині такої ось суто технічної води треба не менше 50 літрів на добу. Тож попри загрози обстрілу, люди набирають, хто скільки зможе донести. Всі, хто залишились тут, вони віддають собі відчіт в тому, що може бути в будь-який момент. Ну а що робити? Да не хочемо ми себе такими закаленими представляти. Ну посмотрите, вон, дим. Сейчас, если там разорвется, думаете, очередь разбежится? Ничего подобного. В умовах постійних прильотів, відсутності водопостачання, електрики, газу та мобільного зв'язку, незважаючи на це все, місцеві жителі, які раніше евакуювалися, почали повертатися. Є приклади, на жаль, повернення громадян. Розмовляємо, пояснюємо. Тим більше останнім часом знову йде посилення обстрілів. Останні два тижні є, які повертаються, але намагаємось їм пояснювати те, вони себе відчувають, що повертатись поки що не те, що не треба, а поки що не можна. Наразі в Часовому Ярі продовжують жити близько тисячі мирних мешканців, які з різних причин не можуть або не хочуть евакуюватися. Для їхнього виживання щоденно, ризикуючи власним життям, працюють десятки рятувальників, співробітників та волонтерів. Дзвінок поступив, жінка плохо, підозріння не існує. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Равун та Віталій Більський, подробиці телеканал Інтер, марафон єдиних новин.